Страсний тиждень, він сумний. Страсний тиждень, який навантажений, перш за все, думками людей про своє життя, про переосмислення свого життя. І сьогодні ми пропонуємо вам послухати пісні релігійного змісту, які говорять про Христа, які разом з виконавцями передають дух цього періоду року, самий насичений духовно, самий багатий думками саме про Бога, про своє життя і про своє майбутнє. Духовний псальм. Псальм, який народився в людському середовищі, який передає біблійний зміст. І в кожному регіоні України псальми співали люди, особливо в цей період, співали і старі, і молоді. Співали в церквах, співали на вулицях. І через псальм практично було постійне поминання Бога, що, на жаль, от зараз ми цього не робимо. Сучасна людина, вона не живе так, як наші пращури. І от нам хотілося передати той дух, ту витриманість і ту красу звуку, як це було в давнину. Як це було в старому українському селі. Ангели, архангели, укажіть нам путь, благословіть її душі, потаму не думай, благословіть її душі, потаму не думай. Візьму солі та й переломлю.
холодно йдеш, наш Христос Спасителя на смерть предаєш, наш Христос Спасителя на смерть предаєш, як вивели на Голгофу. Божа Магдалина Христа стояла, Христа має тяжкі маки, я все виділа. Та й за хмаро зробилася тьма, як все злеє розбіжали, все страху Христа. Скажи мені, Боже, Господи святий, чого прилягає мені гріх тяжкий? Ой, ллються сльози, щеб'ються думки, як відповідати за своє. Будь вірний мені, тоді милостивим буду я тобі. Не роби в неділю до церкви ходи, я тебе увидю з неба з висоти. Світом вся земля стане страшна й темно, страститься земля.
то ясне світ. Як там буде гарно на святій воді, кого попровадять ангели святі. Як там буде гарно на святій воді, кого попровадять ангели святі. Страдальная мати під хрестом стояла, плакала, ридала, в сльозах промовляла: «Ой, сину, сину, за яку провину переносиш не Матко Свята, строгі рани, кто
слуг шижований, вири моцно в душі мей, вири моцно в душі мей. Менько сина родзонего, це для добра черпял мего, земно ще поділить хтей, земно ще поділить хтей. Пано чиста над панами, нехай добрость твоя дамі, жалю плакать з тобою спул, жалю плакать з тобою спул. Яке сос Христос Спаситель на хресті склонилась, та й плакала ні.
низенько склонилась та й плакала гірко через свої сльози. Я людей не бачу, я тебе, мій сину, від ворогі прячу. Я тебе, мій сину, від вороги прячу. Синочку мій любий, що буду робити? Вороги лукаві хочуть тебе вбити. Вороги лукаві хочуть тебе вбити. Ятись над тобою, милий, соколе мій ясний, сину мій єдиний. Соколе мій ясний, сину мій єдиний. Ти моя надія, ти моя утіха. Як тебе не стане, буде жаль великий. Як тебе не стане, буде жаль великий. А святий Спаситель відповів так мамі: не плач, моя рідна, буду завжди з вами. Не плач, моя рідна, буду завжди з вами. Буду завжди з вами у вірі надії, бо піду на муки за гріхи людські. Бо піду на муки за гріхи людські. Богу, щоб життя Спаситель дав кожному дому, щоб життя Спаситель дав кожному дому.